У Рівненському районі затримали нетверезого водія, який їхав на краденому авто. Втім, чоловік стверджував, що ВАЗ він забрав у власника за його згодою. Злочин стався у селищі Клевань. Господар білого легковика повідомив правоохоронцям, що у нього викрали транспортний засіб. Під час оперативно-розшукових заходів нами даний автомобіль був помічений в селі Зоря Рівненського району по вулиці Партизанській. Даний автомобіль було зупинено. За кермом автомобіля перебував 37-річний місцевий житель. Будь-яких документів на право керування, звичайно, у водія не було. Крім того, водій знаходився з явними ознаками алкогольного сп'яніння. 37-річний мешканець села Зоря заперечував, що він вчинив викрадення авто. Спершу це доводив правоохоронцям, а пізніше почав конфліктувати з власником автомобіля, який приїхав на місце події. Я тебе годину ждав. Це мої проблеми. Чого ти приперся ночі? Я тебе ждав купити машину твою. А я тобі сказав, я не продаю машину. То верни гроші. Які гроші? Перестань. Да, 200, 500. Та ти лопатить під колеса, що ти мене відпустив? Що ти мене відпустив? А я що, під машину кидати? Там куча людей було теж, як я брав цю машину. Чого ти не впав під машину? Тебе просили. Я угнав твою машину, козьол, ти поняв? Хто каже правду, з'ясовують слідчі. Адже відразу на місце події було викликано слідчо-оперативну групу. Вищевказаний автомобіль та водія було доставлено у Рівненський райвідділ міліції для з'ясування всіх обставин. По даному факту відкрите кримінальне провадження, ведеться слідство.